Пані Оксана щороку виходить з чоловіком полювати на найгарнішу ялинку завчасно. Каже, як тільки відкривають точки продажу, не зволікають. Особливе значення має місце продажу ялинки. Своїм традиціям не зраджує вже багато років. Каждый год я покупаю елку лесничим, 1,5 метра. Очень хороший выбор, очень хорошо обслуживают. Елки шикарные. Приходите, покупайте. Пані Олена надає перевагу ялинкам, що продають в лісничому господарстві. Прикрашає на її будинок ще до Дня Святого Миколая. Крім того, знає, як ще використати ялинку і після свята. З ялинок ми знімаємо іголки, сушимо, використовуємо як отвари, іноді для ванн. Вот. А ствол ми відвозимо на дачу, іноді робимо поділки, іноді використовуємо в якихось господарських цілях, в тому числі і для костра. За дві ялинки Олена віддала 300 гривень та, каже, приємно здивована, що ціни не кусаються. У лісництві зазначають, ажіотаж на новорічне дерево стався ще 2 тижні тому. Прийняли купу дзвінків та бронювань. На реалізацію відправили 3 тисячі дерев. Придбати їх можна за адресою вулиця Космічна, 35. Там лісники працюють з 9 ранку до 3 години дня. Зараз завезена сосна кримська, цінова політика стартує в залежності від метражу, від півметра до метра. За сосну кримську ми просимо 150 гривень, від метра до 2 – 240, і від 2 до 3 метрів – 300 гривень. А от на одному з офіційних ялинкових базарів у Дніпрі ціни стартують від 70 гривень до 800 та навіть перевалюють за 1000. Однак за мінімальну суму можливо придбати лише невеличкі настільні деревця. Ні, ну як 700 гривень, звісно, дорого. При наших зарплатах. Ну, оці 180, ну, це такі ще приємні для нас ціни. Да. Це наші ціни, як кажуть. Аби офіційно продавати ялинки, підприємці повинні мати певні дозвільні документи на реалізацію хвойних. Крім того, обов'язкові і штрих-коди на кожному дереві. Їх можна просканувати та побачити походження ялинки. У мене є ось такі документи. Це офіційний документ, який дозволяє мені працювати на цьому місці. У мене є, це один документ. Є другий документ, який дозволяє, откуда я ёлку взяв. Тоже, ну, у мене, в принципі, все є. У мене лесгос, лес устрій дав вот такі вот чіпи. Щоб то є, кожному желаючому я цепляю на ёлочку, що це не ворована ёлка, кожен номер пронумерований. Фахівці радять, аби придбати недорого пишну ялинку, яка буде радувати вас на свята, обирайте офіційні точки продажу або ж купуйте в лісництвах. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».